Триває етер на громадському інтерактивному та радіо 1. Зараз будемо говорити про російську пропаганду, яка активно діє у Сполучених Штатах Америки. Це наш активний союзник у боротьбі і супротиву Російській Федерації. З нами на зв'язку Єгор Брайлян, це аналітик Детектор Медіа. Пане Єгоре, мої шанування і слава Україні. Добрий день, героям слава. Отож, бачимо, що наразі в Сполучених Штатах активно триває передвиборчий процес. Суспільство там дуже наелектризоване. Ми, українці, зі свого боку очікуємо, що ця країна буде все-таки з нами до переможного кінця у російсько-українській війні. Але якраз із цим дуже зараз все нелегко, непросто, адже про Україну в Сполучених Штатах, як можемо звідси з України спостерігати, якщо не говорять повністю, то говорять не в дуже, скажімо так, вдалих ракурсах, не з дуже позитивної сторони. І це якраз продиктовано тим, що в Америці активно працює російська пропаганда. Раніше знаємо, що от кілька місяців тому повідомляв голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер, що російська пропаганда присутня навіть у Конгресі Сполучених Штатів. Пізніше чули також слова іншого конгресмена, а саме Майка Маккола, про те, що пропаганда РФ заразила частину республіканської партії. То от, зважаючи на все це, зважаючи на те, що ми бачили понад півроку блокування військової допомоги Україні від цієї країни, чим це продиктовано, зокрема, зважаючи на інформаційний вплив Російської Федерації, і загалом, як наразі себе почуває, так би мовити, російська пропаганда, і про що вона говорить американцям, зокрема, і про Україну? Я би поділив цю проблему російської пропаганди в США на три складові. В першу чергу, це академія, американські університети, де під час холодної війни було створено совітологію, кафедри вивчення Радянського Союзу, науковці, здебільшого гуманітарії, вивчали Радянський Союз через російську мову. І вони отримали таким чином російську москвоцентричну оптику. Як наслідок цього, ми маємо тих науковців, політологів, міжнародників, істориків, які розповідають зараз в медіа, що це нібито НАТО спровокувало Україну. І найбільш яскравими прикладами цього можна назвати Джона Міршаймера. Він є серед підписників листа, який було опубліковано в британському медіа The Guardian перед самітом НАТО в Вашингтоні в липні. І там було сказано, що Україні не треба давати запрошення на членство в НАТО. Є так само інші там аналітики, зокрема Семюел Череп, він працює в RAND Corporation, це аналітичний центр, наближений до Пентагону і Держдепартаменту, і він в своїх публікаціях розповідав, що Україні не треба давати зброю, і що надання Україні військової допомоги не змінить ситуації на полі бою російсько-української війни. Це він писав ще перед повномасштабним вторгненням і продовжив це писати після 24 лютого 2022 року. Тобто перший сегмент російської пропаганди в США – це науковці, які досі мають цю свою російську, московську оптику погляду на Україну. Другий аспект – це, власне, популізм. Прикладом такого популізму є Дональд Трамп, який намагається вирішити складні питання соціально-економічні, зокрема, аборти, нелегальна міграція, високі ціни на продовольство, якимись простими рішеннями.
І Трамп є виразником ідей ізоляціонізму, неоконсерватизму, і Трамп зібрав навколо себе дійсно розумних фахових людей, які можуть скласти його команду, якщо він виграє на виборах 5 листопада цього року. Тобто друга частина проблеми російської пропаганди – це поширення популізму як світовий тренд у політиці, який ми можемо бачити впродовж останніх 10 років. Це Брекзит, обрання Трампа президентом США у 16-му році, Віктор Орбан в Угорщині, євроскептицизм і ця тенденція такого впливу правих популістичних ідей, вона є і по той бік Атлантичного океану. І третя проблема російської пропаганди в США – це те, що американське суспільство поляризоване через медіа, і аудиторія, яка дивиться, наприклад, CNN, це ліберальні американці, які підтримують демократичну партію, вони не будуть дивитися Fox News, як одне з медіа, яке підтримує Дональда Трампа, хоча на Fox News працюють різні журналісти. І тому, скажімо так, оця відсутність перетину аудиторій, вона сприяє тому, що кожна група в американському суспільстві дивиться те медіа, яке поширює відповідні погляди. І тому люди не будуть слухати аргументи інших. І це сприяє тому, що в Америці дійсно назріла така суспільно-політична криза, коли люди в принципі не довіряють владі. І Трамп постійно розповідає, що от бачите, які корумповані політики у Вашингтоні, вони забули про простих людей. І Трамп якраз використовує тих політиків здебільшого з півдня США, так само з центральних штатів, щоб залучитися їхньою підтримкою. Ну, південь США, це завжди він був традиційно республіканським, тут немає ніякого секрету. І я думаю, що за ці два роки повномасштабного вторгнення було зроблено декілька важливих кроків, щоб перевіднайти Україну для американської аудиторії. Одним з таких успішних проєктів я би назвав про Щедрик, який американці знають як Carol of the Bells, одна з класичних різдвяних пісень, яку написав український композитор Микола Леонтович «Вбити більшовиками». І у 2022 році Український інститут при МЗС «Разом for Ukraine» вони зробили таку комунікаційну кампанію, в яку було залучено багато голівудських зірок, таких як Вера Фарміга, голівудська акторка українського походження. Виступав там так само Мартін Скорсезе, всесвітньо відомий голівудський кінорежисер. І все це завершилося тим, що в Карнегі-холлі було викинено Щедрик до століття туру хору імені Кошиця. І це як один з таких важливих пазлів українсько-американських зв'язків. І як історик за освітою, кандидат історичних наук, я дуже за подібні проекти. І насправді американці досить мало знають про Україну. І тому подібні речі, вони допомагають американцям краще зрозуміти Україну. Але зрештою, оці популістські і медійні аспекти, вони заважають цьому. І як такої російської інформаційної присутності в США немає. І я хотів би нагадати, що при Держдепартаменті є така установа, як Global Engagement Center, центр глобального залучення, і ця державна інституція займається стратегічними комунікаціями, протидією іноземним інформаційним впливам.
Але знову ж таки, американські аналітики по-різному оцінюють ефективність цієї інституції. І в квітні цього року я мав нагоду взяти участь у брюссельському форумі від німецького фонду Маршала, де, зокрема, я поспілкувався з аналітиком німецького фонду Маршала Бреттом Шафером. І я можу у вас в ефірі проанонсувати своє інтерв'ю з ним для детектора медіа, де він розповів, що якраз в Америці дуже складно заблокувати якийсь сайт. Якщо люди хочуть дивитися, наприклад, Russia Today America, то вони зможуть це подивитися. Тобто США як демократична держава, їм дуже складно цензурувати якісь сайти. Для того, щоб довести, що цей сайт, він там руйнує американську демократію всередині, треба дуже багато зусиль. Пане Ігоре, то от зважаючи на все це, на ось цю таку інформаційну, активну інформаційну присутність російської пропаганди, російських маніпуляцій в Сполучених Штатах Америки, чи можемо ми говорити про те, що вона зменшиться після того, коли відбудуться у листопаді в цій країні вибори? Я думаю, ні. І тут основна проблема і виклик залишиться, що російська пропаганда через прямий і непрямий вплив буде продовжувати руйнувати демократію в США зсередини. І насправді не дуже багато американців, вони свідомі того, якою загрозою складає російська пропаганда і дезінформація. Тобто Росія, вона в країнах НАТО, зокрема, і в США насамперед, вона працює на подальше поширення оцих розколів. Тобто будь-яка тема, яка викликає дебати, ми можемо взяти аборти, що це питання вирішують Штати, чи дозволяти аборти, там на якому періоді вагітності. І ці внутрішньополітичні питання так само використовують у своїх кампаніях Джо Байден і Дональд Трамп. І Росія таким чином поляризує і тему нелегальної міграції, що так само впливає на інформаційний простір у Сполучених Штатах Америки. І якраз тема російського втручання в США, і ми бачили чітке втручання США у вибори 16-го року, коли прийшов до влади Дональд Трамп, але в нас немає таких, знаєте, прямих чітких доказів, де було би написано, що там Росія фінансувала кампанію Трампа, а так Трамп зустрічався там з різними росіянами, але знову ж таки це все не прямий вплив. І якраз краще вивчення цього інформаційного простору і пояснення того, яким чином російська пропаганда працює через американські медіа, не маючи прямої медіаприсутності, воно, я думаю, це дослідження покращить розуміння американцями, чому Росія для них загрозою. Бо основною загрозою для США є Китай. Це зрозуміло суто з економічних причин, і американські високопосадовці, вони постійно наголошують на тому, що вони не хочуть бути в прямому військовому зіткненні з Російською Федерацією, а Китай – це дуже зручний суперник. Вони кажуть, ось бачите, Китай там забирає робочі місця, Китай там прагне захопити Тайвань, і давайте боротися з Китаєм. А Російська Федерація, це, скажімо, такий окремий випадок, ми надаємо допомогу Україні, військову, фінансову, гуманітарну, санкції, але ми не хочемо воювати з Росією, навіть якщо Росія робить всі кроки для того, щоб втручатися у внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, щоб російські наративи про Україну, вони були поширеними серед американських політиків і американських громадян.
Та російська пропаганда дедалі більше ускладнює ухвалення допомоги для України. До чого це саме може призвести? В недалекій перспективі, зокрема, пане Ігоре, ну і те, що я вже додаю від себе, це відповідно, яким чином Україна може реагувати на ось цей виклик. Так, російська пропаганда робить все можливе, щоб Україні не надавали жодної військової допомоги, зокрема від США. І ну, очікується, що ці 61 мільярд – це все те, що ми отримуємо принаймні до кінця 2024 року. І російська пропаганда, зокрема через телеграм-канали, поширює такі наративи, що Україна корумпована держава, що Україну не треба підтримувати, що Україна краде нібито всю допомогу, яку надають Сполучені Штати Америки. І ми бачимо, яким чином там десь трохи більше ніж півроку не голосувалася допомога у Палаті представників Сполучених Штатів Америки. Що Україна може зробити в цьому випадку? Я думаю, що в першу чергу це робити ставку в стратегічних комунікаціях не лише на Вашингтон чи Нью-Йорк, але і на Штати, зокрема Південні. Тобто з одного боку Південні Штати – це основна електоральна база Дональда Трампа і республіканців, а з іншого боку, в цих самих Штатах розташовані більшість оборонних заводів військово-промислового комплексу США. І розповідати, пояснювати, що військова допомога Україні – це нові можливості для ВПК США, і що перемога України над Росією, вона тільки посилить євроатлантичну безпеку, плюс використовувати релігійний фактор, що ну, це вже частково Україна робить, і, зокрема, Зеленський зустрічався з місцевими політиками під час свого візиту на саміт НАТО в Вашингтоні. І щодо релігійного фактору, що один з наративів, який поширює російська пропаганда в США, що ну і на Заході в цілому, що Україна там воює з християнами, але ж це не так, і що тут варто привозити священників, зокрема тих, які пережили репресії на тимчасово окупованих територіях України, і прямий такий діалог з протестантами, католиками, різними релігійними громадами в США це дозволить зрозуміти краще. Тобто, я думаю, залучення, особливо на місцевому рівні, бо здебільшого вся комунікація України з Сполученими Штатами Америки, вона зосереджена на Вашингтоні і Нью-Йорку. Але це неправильно. І якраз пропаганда, вона працює таким чином, щоб показати, що центр забув про регіони, а ви тут, у вас тут в регіонах є свої проблеми, і навіщо нам та Україна, якщо у вас є тут нелегальна міграція, аборти, ну і далі по списку, в принципі. Плюс другий аспект – це краще вивчати російську пропаганду в США, публікувати ці дослідження англійською мовою і на будь-яких майданчиках, зокрема НАТО чи аналітичних центрів, робити спільні проекти. Це другий аспект. Ну і третій аспект – це так само популяризувати історію українсько-американських відносин, історію України, української культури. Тобто пояснювати якісь базові речі, бо американці дуже мало знають про Україну. Я думаю, що коли ми будемо, тобто і разом з тим враховувати американські політичні реалії, що, скажімо так, те, що турбує американців. Пане Ігоре, а цікаво, чи достатньо зараз Україна робить цього всього? Зокрема, от ви згадали, що якраз якщо брати релігійний аспект, то і на політичному рівні, скажімо так, на рівні загалом культурної дипломатії це все відбувається і тут все гаразд. А, наприклад, якщо брати інші аспекти, чи Україна встигає чинити ось цей супротив російській пропаганді?
Тут Україні допомагають представники української діаспори в США, загалом представники української діаспори, зокрема така організація, як Разом for Ukraine, різноманітні американські аналітичні центри, той самий німецький фонд Маршала, він організовував поїздки українських фермерів до США, і це так само краще пояснило ті реалії війни, за яких українські фермери вирощують аграрну продукцію. Атлантична рада робить дуже багато в цьому плані, публікуючи окремий, маючи окремий блог про Україну, Ukraine Alert. Тобто американські аналітичні центри, громадські організації української діаспори, вони роблять багато чого для того, щоб відстоювати українські інтереси перед американськими політиками, але очевидно, що цієї роботи недостатньо, і я думаю, що так само треба більше розповідати про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України, бо ця тема майже не представлена в міжнародних і, зокрема, американських медіа. Тобто так, вони пишуть там, що відбулася там бавовна в Криму, наприклад, але вони не пишуть щось більше. І я думаю, що якщо буде краща координація між там українською владою, громадянським суспільством, представниками міжнародних партнерів, то результат буде кращий. Так, зроблено дуже багато, особливо за 2 роки, за 10 років, якщо говорити за початок російсько-української війни в 2014 році, але і громадська думка в Сполучених Штатах Америки, яку, наприклад, постійно вивчає Чикаський центр глобальних справ, понад 50% американців підтримують надання подальшої допомоги Україні, але знову ж таки більшість американців турбують внутрішні соціально-економічні питання, і ми маємо з цим рахуватися. І я думаю, що ми маємо відійти в цілому від такої, знаєте, чорно-білої картинки світу, що от цей політик нібито добрий для України, цей політик нібито поганий для України. Тобто ми маємо дивитися на це прагматично. Американці – це прагматична нація, які роблять певні кроки, враховуючи свої національні інтереси. І от коли ми в Україні сформуємо національний інтерес і окремо сформуємо стратегію перемоги України суто для США, тобто очевидно, що перемога України над Росією буде означати там одне там для Сполучених Штатів Америки, можливо, зовсім інше для тієї ж Німеччини. Да? Тобто ми вдячні тим країнам, які нас підтримують, але наша перемога буде означати різні речі. І тут ми маємо деталізувати, що означає перемога України. Тобто американці кажуть, це українцям вирішувати, що є перемога, ось є там формула Зеленського, і це лише українці мають вирішити. Але знову ж таки, без врахування інтересів тих держав, які нас підтримують, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, нічого не буде. І в цьому якраз є серйозний такий виклик саме для українських медіа, бо ми в своїх оцінках американських політиків не завжди враховуємо ті реалії, на кого розрахована ця риторика. Тобто ми можемо пригадати там, що нещодавно оголосили Венса як кандидата на віцепрезидента США від Трампа, і були дуже різні полярні оцінки, але ми маємо відразу розуміти, яким чином ми будемо з ним працювати і чому, і що ми можемо йому запропонувати. Тобто це означає там багато роботи, але я думаю, що в першу чергу нам треба систематизувати наше розуміння російської інформаційної загрози в США, тому що
вони ж не всі розуміють, що Росія – це держава, яка їм загрожує. І це так само той факт, який ми маємо сприйняти з тверезою головою. Тобто багато тих уявлень, які мають американці про Україну, вони були сформовані російською пропагандою. Ну, основний наратив – це там, що Україна – це корумпована держава, що там українці і росіяни – братні народи, і, ну, і інші, в принципі, основні наративи російської пропаганди. І я думаю, що ну і корупція, вона найбільше політизується російською пропагандою, що от наголошується, що от Україна сама корумпована держава, а інших корумпованих держав у світі взагалі немає. Але в тих самих США, ну будьмо чесними, там є поняття лобізму, ми можемо це назвати така цивілізована, узаконена корупція. От ти хочеш зустрітися з сенатором? Ну, є певні структури, які допоможуть організувати зустріч. І це, і лобістські групи, вони якраз сприяють тому, щоб уникати різних скандальних, неприємних ситуацій. Ми можемо пригадати історію з Моторсіччю 19-го року, коли цей завод пропонували китайцям, тоді там прийшли американці. І таких проблем раніше, принаймні, зокрема, в Ізраїлю не було. І це так само ще одна, ще один вимір, що після нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня 2023 року російська пропаганда, вона каналізувала увагу від України до Близького Сходу. І тут почалися ці історії з тим, що американські університети захоплювали, казали, визнайте, що Ізраїль нібито вчиняє геноцид у секторі Гази, там Free Palestine, і Росія використовує будь-яку мобілізацію суспільства в країнах Заходу, щоб відволікти від уваги до України, але знову ж таки навіть таку складну схему ну, потрібно пояснювати. На прикладах. І те, що відбувається в американських університетах, воно є дуже загрозливим і воно може мати певні непередбачувані наслідки. Я думаю, всі ви бачили ці кадри, коли там захоплювали кампуси в університетах США з вимогою визнати Палестину незалежною державою. Але ну, це дуже важливий момент визнання там двох держав. Це те, що про що було домовлено після завершення Другої світової війни в ООН, але зрештою було проголошено тільки державою Ізраїль. І тоді розпочався арабо-ізраїльський конфлікт, і далі ми знаємо цю історію. Але знову ж таки поширення отаких ідей, що от ми за мир, за пацифізм і проти Ізраїлю, ну, США, ми знаємо, що це для США, Ізраїль – це ключовий партнер на Близькому Сході. І це так само пов'язано з Україною, бо Росія воює проти України, Іран воює проти Ізраїлю, Іран надає військову допомогу Російській Федерації. Все воно взаємопов'язано. Якраз оці зв'язки так само є однією важливою темою, як пов'язані між собою, зокрема, пропаганди Російської Федерації, Ірану, Китайської Народної Республіки і яким чином їхня антизахідна риторика, антиамериканська риторика, вона впливає на інформаційний простір і на медіа в світі. Але нам робити своє, як то кажуть. Пане Єгоре, на сам кінець хочу довідатися від вас з вашими спостереженнями. От активно бачимо, зараз Україну намагаються схиляти до різних мирних переговорів. То Орбан влаштовує своє турне, то Папа Римський різні заяви щодо білого прапора, який має викинути Україна, говорить. Що говорить російська пропаганда у Сполучених Штатах Америки якраз про ці так звані мирні перемовини України із Російською Федерацією? Багато що покладається на те, що Трамп, як стане президентом, він може завершити, як вони називають, війну в Україні. Так, так. Є вже відповідний мерч з цими лозунгами, але я думаю, що
подібного сценарію не буде. Тобто, так, є такі ідеї, щоб схиляти Україну до переговорів, але знову ж таки все впирається в те, що в самих США от немає розуміння, чому частина суспільства проти надання Україні допомоги. Адже Україна захищає демократичні цінності і, скажімо так, це форпост демократії, які взагалі переговори. Тобто, я думаю, що в США якраз, тобто від позиції США взагалі залежить єдність НАТО, єдність країн НАТО в підтримці України. І Росія якраз робить велику ставку на ці переговори, щоб і плюс Путін буде говорити тільки з американцями. Йому не цікаві прямі переговори з Україною. Путін визнає рівносильним тільки Вашингтон. І це ми бачили перед повномасштабним вторгненням, і ця тенденція залишається зараз. І тому Росія буде далі тиснути на американських політиків різними способами. І нам якраз це ще один аргумент до того, щоб наголошувати, повторювати, пояснювати, що будь-які переговори з Російською Федерацією означають тільки одне – це продовження окупації українських територій, це продовження репресій, продовження геноциду Росії проти українського народу. І це замороження конфлікту, яке не призведе ні до чого хорошого. Дякую, пане Єгоре, вам за цю розлогу розмову, за ваші пояснення і за вашу роботу. Отож, Єгор Брайлян, аналітик детектор медіа, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. Поспілкувалися про російську пропаганду, яка активно намагається впливати на суспільно-політичне життя Сполучених Штатів Америки, які, власне, є одним із ключових партнерів у супротиву під час російсько-української війни. Тож, на все добре, пане Єгоре, і тримаємося. Дякую.